Ремонтний цех Сабарівського автопарку. Минулої зими тут вода замерзала, пригадують слюсарі. Тепер працювати комфортно. Температура в приміщенні плюс 12. Зараз робити добре і переодягатися, встановитися добре. Де одежу, де посушити. А все тому, що восени транспортники поміняли котел. Газовий – на той, що працює на дровах. Загружаємо котел, розпалюємо його. Коли він розгорається до температури 150 градусів, ми котел закриваємо, глушимо, виходить піролізний процес. Деревина тліє і дає тепло, гаряче повітря. І цим гарячим повітрям ми обігріваємо. Замовляли установку в Київській області. Разом із налаштуванням вона обійшлась компанії майже у 60 тисяч гривень. Але гроші в трубу не вилітають, певен директор. Котел обігріє до 1000 квадратних метрів. А на 6 годин роботи йому потрібен всього з десяток колод. Дрова дешевше, ніж якщо зараз тонну вугля, наскільки я знаю, 1500-2000. А це куб коштує 240 гривень. Тепер в автобусному парку для обігріву витрачають майже на третину газу менше. Взятись до економії вирішили через скруту, в якій опинилась держава, зізнаються в компанії. На черзі – тролейбусне та трамвайне депо. Якщо Сабарівський котел себе виправдає. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта».